Вітаю в ефірі телеканалу НТБ новини. Я Мар'яна Том'як. Залишайтесь з нами, аби першими дізнатись про найважливіші події з життя міста. Отож, сьогодні у випуску. Українцям варто готуватися до темряви. Люди протестують проти будівництва на вулиці Будного. Військову техніку з парку Слави віддадуть армії. На Лановеччині замість каналізації усі відходи виливають у річку. Українцям варто готуватися до темряви. Через ситуацію на Сході в державі економитимуть електроенергію. Вимикати можуть часто і без попередження. Про відімкнення електроенергії, аби зекономити, сьогодні не чув хіба що лінивий. Тернополяни про такі сюрпризи знають, але сприймають їх по-різному. Варто це робити. Якщо ми не будемо економити, значить ми не будемо мати. Кожна економія – це є підтримка всіх людей держави, розумієте? Це не видумка, це такий період важкий, що кожна людина повинна зрозуміти і пожертвувати. Дві години – це не так вже й багато. Не допоможе. Треба думати про те, щоб поставити, а не відключати. Тим більше, що вони говорять, що в них можливості є, тільки в них не витримує проводка. Всього-навсього підключать додаткову проводку. Воно гроші треба буде витрати, але думати якось щось треба. Вимикати електрику треба тому, що країна економить на паливі. Відповідно, електростанції не можуть працювати, як і раніше, наповну. Щоб зменшити навантаження на систему, в години найбільшого використання ресурсу населення залишатимуть без світла. Та попереджати про це не будуть. По черзі на 2 години на протязі буде команда дана, на протязі 10-15 хвилин ми повинні виконати графіки вимкнень. Тобто будуть з підстанції лініями 10 кВт, лініями 35 кВт вимикатися споживачі. За 10 хвилин ми не можемо повідомити споживачів області. Там не вказано, коли буде нам завдання з 8 до 22 години знизити на 20% споживання. Не вимикати світло можна буде тільки, якщо населення зменшить свої витрати електроенергії на потрібних 20%. Для цього енергетики радять громадянам менше користуватися пральними машинами, прасками, електрочайниками, обігрівачами тощо. Адже саме ці побутові прилади забирають найбільше електроенергії. Із парку на війну. Військову техніку з парку Слави віддадуть на потреби армії. Таке рішення сьогодні прийняли на міськвиконкомі. З проханням передати на потреби української армії частину військової техніки, яка зараз стоїть у парку Слави, звернувся до міської ради командир батальйону особливого призначення «Січ». Він хоче її відремонтувати і задіяти в зоні АТО. Це БТР БРДМ, які зараз знаходяться на збереженні в парку Слави. Сьогодні прийнято рішення передати цю техніку для їхніх потреб. Ця техніка знаходиться в Тернополі з 1954 і 65 років. Машини не були задіяні в бою, а слугували зразком тих, на яких воювали у Другу світову. 2 роки тому місцеві дітлахи її розмалювали. Це колісні машини, які практично вони без начинки, без нічого, це тільки самий корпус, але технічно справний. Нагадаємо, у вівторок на сесії міськради депутати також прийняли звернення до керівництва країни з проханням ввести в зоні АТО воєнний стан. Увага, водії! На вулицях Шептицького та Оболоня завтра перекриють рух через те, що на цій ділянці відновлюють ремонтні роботи. Є будинок, нема документів. Багатоповерхівку, що на вулиці Будного, кажуть у міській раді, споруджують незаконно. Натомість забудівники стверджують, що мають відповідні дозволи. На чиєму боці правда, дізнавались наші кореспонденти. Будівництво на вулиці Будного, що біля хлібзаводу, незаконне, кажуть у міській раді. До того ж, пояснюють, його здійснює хмельницька фірма із сумнівною репутацією. 28 серпня нами було виявлено незаконно встановлена там споруда. Вони мене завели от на це будівництво, що нібито тут знаходиться їхнє керівництво, і вони нададуть ці документи. Значить, мені документи ніхто нічого не надав. Земля, на якій споруджують багатоповерхівку, належить Тернополю. А отже, за правом зводити дім мали би звернутися до відповідних міських структур. Більше того, пояснює Сергій Надал, будь-які будівельні роботи на цій землі взагалі заборонені. Відповідно до генерального плану міста Тернополя, відповідно до плану зонування, ця територія
на цій території не може вестися житлове будівництво або не можуть будуватися приміщення громадської забудови. І матеріали про скасування будуть направлені і в прокуратуру міста Тернополя, і в Держбудінспекцію Тернопільської області, а також до органів Держбудконтролю України. Приїхавши на місце забудови, нас зустріли обурені жителі прилеглих будинків. Кажуть, попри те, що спорудження нового дому незаконне, воно ще й небезпечне. Кабелі, будь ласка, відкриті, не перенесені. Близько отут біля землі, біля поверхні землі проходять всі комунікації, тобто газ, вода і так далі. Зачепити це, я думаю, нема проблем. Я тут по сусідству живу, от мій рядишком будинок. Дитина вибіжить, за шнур злапається, кому біда? Мені біда, а не їм. Їм пофіг, не будуть спати пупцем догори. Забудову здійснюють на місці парковки. Це ще більше обурює людей, адже іншої найближчої автостоянки в їхньому районі немає. Чи мають право будувати, ми запитували безпосередньо у робочих. Та вони відправляли нас то до виконроба, то до менеджера їхньої фірми. А де прораб? Прорабський? Там є ворота, зайдіть. Що ви? А можна зайти? Так, з тої сторони, того дімника. Та відповідальних за будівництво ми так і не дочекалися. Проте міська рада обіцяє вирішити питання із самою багатоповерхівкою. Рятувальники спільно з підприємцями готують 4 автомобілі для потреб українських військових, що перебувають в зоні АТО. Вони за власний кошт закупили запчастини та ремонтують транспорт в позаробочий час. Цю техніку нам привезли на грузових автомобілях, вона повністю була не на ходу. З колективом пожежного підрозділу були проведені збори. Колективом та офіцерським складом було вирішено віддати декілька одноденних зарплат на ремонт цих автомобілів. Так, за власні гроші та власними силами надзвичайники з підприємцями взялися допомагати українській армії. І якщо спершу техніка не працювала, то після того, як теребовлянські рятувальники взялися до роботи і замінили запчастини, все змінилося. Двигун запускається з півоборота, можна сказати, доробляємо гальмівну систему. Я думаю, за якийсь тиждень ми справимось і будемо приступати до другої машини, до ремонту. Ми допомагаємо, чим ми можемо. Зараз вже вон оцей один газон заводиться, там той теж вже вони заводили. Ну, зараз там дещо треба, вони вже їздять зовсім на ходу. Розумієте, зараз вони будуть їх красити повністю, потім ми будемо якось, ну, ми рішимо то, зробити тенти, пошити тенти, бронірувати ті, щоб через тиждень вже можна, щоб вони поїхали. Наразі капітально ремонтують дві вантажівки. Працюють над ними рятувальники у вільний від роботи час. Загалом в Теребовлянському районі готують 4 автомобілі ГАЗ-66, які за допомогою небайдужих людей та підприємців невдовзі відправлять на схід. Усі відходи у річку, оновлення очисних споруд каналізації потребують на Лановеччині. Місцеві очільники та екологи б'ють на сполох. Чистота водойм на дуже низькому рівні. Бути чи ні новим очисним спорудам – далі. Проект оновлення очисних споруд каналізації був розроблений ще у 2004 році. Та з того часу, каже міський голова, жодних змін не було. Ці очисні споруди потрібно запустити. Сюди треба вкласти біля 4 мільйонів. Паралельно йде проект на каналізаційно-насосну станцію. Там також треба зробити, тому що всі фекалії виливаються в річку. Частину грошей, каже Іван Ткачук, готові виділити з місцевого бюджету. Решта повинна вкласти держава. З оновленням очисних споруд, радить міський голова, потрібно поквапитись, адже більше 70% жителів свої відходи виливають у річку. В інших районах області, каже заступник Тернопільської ОДА, ситуація не краща. Перегляд проектів на більш сучасні. Вже на нових технологіях, власне, ми ведемо розмову з проєктантами. З одного боку врахувати очистку, з другого боку вирахувати так технологію проєкту, щоб він був економічно виправданий. Це питання обіцяють чиновники розглянути на сесії обласної ради. Костел, що на початку ХХ століття стояв на місці сучасного універмагу, спорудили знову. Тільки з паперу макет храму, що був візитівкою нашого міста, створив тернополянин Володимир Кріса. Маленьку копію парафіяльного костьолу розглядала наша Олена Юрик. Величний за архітектурою парафіяльний костел, що колись височив на місці сучасного універмагу, зараз сягає за ледве півметра. Відтворити римо-католицький храм у мініатюрі та з паперу вирішив тернополянин Володимир Кріса. На роботу хлопець витратив близько 5 місяців. Найважче робити мініатюрні деталі, дрібні, різноманітні вежі,
такі декоративні елементи, оздоблення, але вони якраз роблять сам макет ефектним. Хоч займається виготовленням макетів уже 4 роки, парафіяльний костел, розповідає Володимир, його перша серйозна робота. До храму хлопець створював лише мініатюрні споруди на основі готових викрійок. Над костьолом, каже, працював виключно самостійно. Усі елементи відтворював із зображень, що знайшов в інтернеті. Порівняти мініатюру з оригіналом навідались також корінні тернополяни. Ви не уявляєте, які там були фрески, які там були образи, які там були вітражі. Оцей його вітраж, що напереді, то є щось надзвичайне. Він вечором весь освітлювався різними кольорами. То було щось надзвичайне, вежі світилися. А на свята то взагалі було. То така була красота. А яка мебель була? Мебель вся була з такого темно-вишневого. Я не знаю, з якого то дерева зроблено. Виготовляти архітектурні пам'ятки з паперу Володимир планує й надалі. У мене взагалі-то план досить грандіозний. Це відтворення мініатюрного Тернополя. Буде обов'язково домініканський костел, теперішня катедра непорочного зачаття Богородиці. Середня церква, Руська церква, Надставна церква. По закінченню виготовлення пам'яток рідного міста Володимир має намір відтворити також Львів, Чернівці та Стрий. Побачити маленьку копію парафіяльного костьолу можна в художньому музеї. Тернополян запрошують на дитячу фотовиставку «Just Art». Протягом 2 місяців над цим проектом працювали 11 творчих груп. У кожну входив перукар, візажист та фотограф. Їм допомагали студії декору та салони одягу. Зараз ці зйомки вже завершені, фотографії надруковані, і завтра в Українському домі «Перемога» о 17:00 відбудеться відкриття, звичайно, цієї фотовиставки, і на якому буде нагородження спеціалістів, моделей, які брали участь. Усі команди працювали із дітьми, для кожної маленької моделі створювали неповторний образ. Діти мають бути все-таки дітьми лишатися, вони мають бути максимально природніми. Ми робили відносно зачісок і макіяжів, і образів більш-менш таке дитяче, це не були такі арт-роботи, не були витвори перукарського мистецтва, там ми не виказували цього, але максимум натуральність. І дітки дуже гарно вміли це сприйняти, вони, для них було щось таке нове. Ми хотіли показати взаємодію дітей з тваринним світом, з малесенькими тваринками. Ось яскраві були образи, досить гарні. Дітки також емоції зовсім різні. Ну і фотографії, звісно ж, будуть позитивними і красивими. На меті проекту, кажуть організатори, показати майстерність тернопільських візажистів, перукарів та фотографів. 2 європейських вокальних конкурси у Берліні та Празі виграла тернополянка Христина Крамер. Сьогодні дівчину вітали у міській раді. Серйозно займатися співами вона почала близько 5 років. Походить із музичної сім'ї, батько має власну вокальну студію, мама теж співає. Враження були просто чудесні, правда, коли я приїхала, я відчувала деякий страх, тому що діти співали так, що я дійсно ніде не чула, і талановиті дуже, і думаю, все, я пропаду, куди, але ні. Цього року Христина стала випускницею і зараз думає над тим, яку професію обрати. Зізнається, хотіла б вивчати філологію у Польщі. Не була ж теж мама, ти ж бо не одна. Багато малі в нас сіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, засни. Як впливати на владу? Молодь навчатимуть у жовтні. 20 активних людей зі сходу країни приїдуть у Тернопіль, щоб спільно вирішити молодіжні проблеми. Що готує для гостей наша студентська столиця, дізнаєтесь далі. Кордон між Сходом і Заходом потрібно руйнувати спільно, кажуть молоді активісти. Для цього громадські організації міста об'єдналися та вирішили зібрати в Тернополі найініціативніших людей країни. Ми плануємо, що 20 молодих людей з східних областей України, це Донецька, Харкова, Запоріжжя і Луганська, приїдуть сюди на Тернопільщину. Власне, відмінність, можливо, цього проекту саме від інших якихось культурних обмінів, так аналогічних, які можуть бути, ще полягає в тому, що це саме будуть громадські активісти. 20 гостей та ще 10 місцевих. Учасників обиратимуть по заповнених анкетах. Як впливати на владу, активну молодь зі Сходу навчатимуть восени. Програма розрахована на 4 дні. Заїзд планується на 9, 10, 11, 12 жовтня. Заїзд 9
9 жовтня. Плануються зустрічі, різні тренінги, різні заходи, ознайомлення з Тернополем, з його культурою, взагалі з Тернопільською областю, не тільки з Тернополем. Планується проводити екскурсії в міську раду, різні дискусії з представниками місцевої влади. У Тернополі такий захід практикується вперше, та досвід у місцевих активістів чималий. Я недавно повернулася якраз з проекту, де я була в Миколаєві 3 дні тому, і хочу сказати, що підспілкувавшись з активістами зі Сходу, дійсно є потреба в тому, аби налагодити цю співпрацю для того, щоб цілеспрямованіше, активніше і якось так конструктивніше впливати на владу на місцях. Подати заявки на участь у проєкті «Єднаємо Україну» можна до 30 вересня. Детальнішу інформацію шукайте в інтернеті. Це всі новини на цю годину. Залишайтесь з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.